Названа донька у Васильківському центрі для реабілітації диких тварин, що на Запоріжжі, дворовий собака вигодовує тигриня. Щойно дитинча побачило світ, як батьки, амурські тигри, відмовилися від нього. Тож на допомогу прийшли Добі, яка напередодні сама стала мамою. Про виховання дикого кошеняти – наші кореспонденти. Все добре. Все добре. Вот она. Родину ідилію двох цуценят і тигриняти довелося порушити заради телезйомок. Ця картонна коробка – тимчасовий притулок для новонароджених. Сюди дике кошеня принесли тиждень тому з вольєра. Господарі зверинцю, кажуть, були неабияк здивовані несподіваною знахідкою. І в зимнім поміщенні, куди прячуться від холоду і сирості тигри, коли ми почали міняти підстілку, ми обнаружили в пучці соломи ось цю маленьку кроху. Та виявилось, тигриця не хоче годувати дитинча. Дике кошеня залюбки прихистили біля себе Добі. Кілька років тому безпритульна тварина сама прибилася до звіринцю. Тепер, кажуть господарі, собака віддячує. Ця істощена, така жалка собачка. Було її безумно жалко. І от зараз нам вона віддає свою любов і ніжність. Вот этому малышу. Теперь, мне кажется, это одна из самых любимых ее дочек. Как видите, она вот с тревогой смотрит, не обидим ли мы ее. Зі своїми молочними сестрами дикі кошеня поки що ладнає. А ось чи триватиме дружба між тигром та собаками і далі, кажуть, подивляться. І пригадують, як на початку створення звіринцю їхніх перших підопічних левів Самсона та Катю виховувала кішка. Вот когда и Катя, и Самсон были уже взрослыми, кошка могла свободно заходить к ним в вольер и вместе с ними кушать мясо. Зараз молока у Тобі вистачає, тож тигриня впевнено набирає вагу. Чим більше, чим дольше, тим краще, звісно ж, хочеться, щоб у нашої Добі було молочка побільше. Ну, хоча б місяць, поки проріжуться зубки у малышки і почне приймати понемножечку м'ясо. Ім'я тигриняті ще не давали. Вирішили не поспішати, нехай підросте і проявить свій характер. Ольга Клюєва, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запорізька область.